Українські військові успішно нейтралізували російську важку вогнеметну систему ТОС 1А, яка діяла на Авдіївському напрямку. Відео, яке фіксує знищення «Солнцепка», було оприлюднено в групі Телеграм під назвою Балхаб від українського військового. Російські війська використовували цю систему для ліквідації легкої бронетехніки, живої сили та руйнування фортифікаційних споруд. Удари від ТОС. Одина виконувалися некерованими реактивними снарядами калібру 220 мм масою понад 200 кг. Сонце ПК, обладнаний 24 направляючими для запуску ракет, установлених прямо на бойовій машині. Вірогідно, важку вогнеметну систему було знищено за допомогою звичайного безпілотника Камікадзе. Українські військові спостерігали процес знищення зі своєї системи спостереження тос ОДИНА намагалася відкрити вогонь поблизу населеного пункту Новоселівка, Друга на Авдіївському фронті, при цьому змушена була підійти на відстань, досить близьку для стрільби, оскільки село розташоване неподалік від Авдіївки.